Незабаром зима. Волонтери готуються завчасно, щоб забезпечити усі потреби наших захисників. Відтак, северодонецькі павучки, які близько місяця працюють в Ужгороді, нещодавно отримали нове замовлення від військових – білі маскувальні сітки. Ми стараємося всі їм сплести завчасно, щоб коли наступить зима, випаде сніг, і наші хлопці вже були дуже-дуже забезпечені і захищені. Зимова маскувальна сітка плететься з білої тканини. Вона стане актуальною на фронті під час снігових опадів і допоможе зберегти та захистити наших бійців від ворога. Волонтерки Северодонецька приходять майструвати сітку щодня. Мотивація в жінок чимала. Наше місто окуповане, тому ми дуже бажаємо, щоб нас звільнили. Тому ми ходимо і наших хлопців, щоб була защита, захист, щоб їх не бачили наші вороги. Замовлення від військових різні. Відтак павучки забезпечуватимуть усі потреби. Наразі є біле замовлення, тому робимо білі. Будуть зелені, будуть зелені. Є осінь, ну, кому що треба, хто в якій місцевості знаходиться, кому яке треба. Марина з Оленою приходять до совиного гнізда щодня і працює з 11-ї години. Починаємо плести, дівчата підтягуються, хто коли може, хто там хто робить, хто з дітьми. І з дітьми, і з дітками приходять і ужгородські, приїжджі, абсолютно любі люди, які переймаються тим, щоб перемога була швидша. Відтак вмотивована команда працює зранку до вечора, тим самим наближаючи нашу перемогу і допомагаючи нашим бійцям.